Основне призначення здоровпункту Хмельницької АЕС – надання першої невідкладної медичної допомоги працівникам атомної станції. Перед кожною зміною перевіряється загальний стан здоров'я, вимірюється тиск оперативного персоналу, адже це люди, на яких лежить відповідальність за стан безпеки АЕС. В здоровпункті проводяться і фізіотерапевтичні процедури, які покращують стан здоров'я працівників станції. Спільними зусиллями відділу охорони здоров'я та керівництва здоровпункту необхідні медичні апарати та обладнання постійно осучаснюються. Це електрокардіограф. Електрокардіографом ми знімаємо електрокардіограму у працівників нашої станції. Якщо якась підозра є, щось нам не сподобалось, немає. Це два дефібрилятора. Один стаціонарний, один у нас переносний. Ну, слава Богу, поки ми їми ще не пользувались, це на клінічну смерть. Ми поспілкувалися з керівником здоровпункту на актуальну на сьогодні тему – грип. Адже вірус грипу швидко змінюється, щорічно з'являються нові штами. Наразі в світі нараховується більше 2000 різних вірусів грипу. В тому числі і наші, звісно, відомі свинячий і пташиний грип. Передається грип переважно повітряно-крапельним шляхом. Це при чиханні, розмові, кашлі. Бувають випадки, коли може заразитися вірусом грипу також побутово-контактним і повітряно-пиловим шляхом. Ідеальні умови для грипу – це, мабуть, от зараз така погода – це похолодання і підвищена вологість. Хворіють грипом практично всі люди, незалежно від віку. Особливо грип поражає незахищених людей з слабою імунною системою. Симптоми хвороби схожі на ГРВІ. Для кінцевої діагностики грипу необхідні лабораторні дослідження. Ми підняли тему специфічної профілактики грипу, а саме вакцинації, та яким групам персоналу ХС і загалом населення вона особливо рекомендована. Симптоми грипу починаються більш раптово. Перше, що з'являється, це висока підвищена температура від 38 до 40 градусів. З'являється сильний біль в м'язах, суглобах, головний біль, першіння, біль в горлі, кашель сухий, може бути болі в очних яблуках, почервоніння, сльозотеча. При важких симптомах грипу може появлятися навіть блювота, пронос. Іноді галюцинації. Вакцина стимулює виробітку антитіл до зараження грипом. Вакцинація не є 100% захистом від грипу, але вона допомагає запобігти розвитку ускладнень, тому що помирають вона взагалі не від самого грипу, а від ускладнень грипу. При перших симптомах захворювання слід обов'язково звернутися до лікаря. Не можна займатися самолікуванням, потрібно звернутися до лікаря, тому що лікар повинен тільки чітко оприділити, який стан хворого, що йому призначити. По-перше, це треба обов'язково постільний режим. Тобто перші дні потрібно відлежатися. Грип сам по собі хворіють грипом 5 днів. Все, що більше, це вже йде ускладнення грипу. Тому необхідно почати лікування якомога раніше. Антибіотики не діють на вірус грипу. Вони навпаки послаблюють наш імунітет. Тому що, попавши в організм, антибіотик шукає собі, що знешкодити. І оскільки, якщо там, крім вірусу грипу, немає бактерій, він знешкоджує наші бактерії, які корисні бактерії. І виходить, ми самі собі ослаблюємо наш імунітет. Інформація про вакцинацію для тих, хто вирішить проводити її для себе чи членів родини. В нашій країні вакцинація від грипу не є обов'язковою, тому надіятись на безкоштовну вакцинацію зараз неможливо. Відомі вакцини, які зарекомендували себе, це ваксігрим – Франція, інфлувак – Нідерланди, Флюарикс – Бельгія і наші українські – це Грипол Нео і Грипол Плюс. Для бажаючих отримати щеплення потрібно звернутися в аптеку, де продаються ці вакцини. Вакцина зберігається тільки в холодильнику при температурі плюс 2-5 градусів. Тому треба дуже бути обережним при купівлі вакцини. Бо дехто їде в Рівно, покупає вакцину, привозить її, не зберігаючи холодовий
режим, вона вже не дійсна. Тобто вакцину з аптеки потрібно брати в спеціальному контейнері, який зберігає цю температуру. Ви приносите її в кабінет щеплення, вам роблять вакцинацію і ви повертаєте контейнер назад в аптеку. Коштує в середньому вакцина в межах 200 гривнів. Медики окремо виділяють групу ризику, яким рекомендовано робити щеплення від грипу. Це хворі на хронічні хвороби, сердечно-судинні захворювання, цукровий діабет, вагітні. Виключення – алергія до одного з компонентів вакцини. З персоналу ХС, який також можна віднести до групи ризику, ті, хто найбільше контактує з людьми. Це водії автомобільного транспорту, військовослужбовці частини з охорони ХС, працівники їдалень тощо. Але кожен сам для себе, зваживши всі «за» і «проти», вирішує, чи робити йому щеплення від грипу. Всесвітня організація охорони здоров'я в цьому році припускає, що буде 3 штама грипу. Це каліфорнійський грип, або, як він колись називався в нас, свинячий грип. І з'являється 2 нових штама – грип Гонконг і Брізбейн. Небезпечні особливо 2 останніх штама, тому що в нас, українців, до них немає імунітету. Прогнозують вже в кінець грудня, початок січня чекається епідемія. Тому зараз ще, поки є можливість, бажано отримати вакцинацію.